Відпочинок із комфортом. Одразу біля кількох багатоповерхівок у Дніпрорудному з'явилися нові лавочки. Саме це побажання було найпершим у місцевих мешканців. Загалом було встановлено більше 50 нових лавочок на прибудинкових територіях. Кошти на це були виділені з депутатського фонду Віталія Хрола. Виготовлення нових лавочок обійшлося у 135 тисяч гривень. Все необхідне для встановлення виділив Запорізький залізорудний комбінат. Поспілкувалися з жителями цього міста і зрозуміли те, що люди просять обновити лавочки, де вони проводять вечірній час та днівний час. Тому було вирішено встановити більш ніж 50 лавочок у місті Дніпрорудному разом зі смітниками. Якщо ми разом всі в місті будемо працювати во благо нашого рідного міста, то у нас буде порядок не тільки в Дніпрорудному, у нас буде порядок у всьому Васильівському районі, а також нашої прекрасної країни.